Миколаївські надзвичайники почали ліквідовувати наслідки обстрілу заводу «Кристал». Роботи планують закінчити впродовж 2 днів. Як вони проходять, бачив мій колега Олександр Матюшенко. Зняти нависаючі конструкції, ліквідувати загрозу, убезпечити територію та підготувати все до відновлення. Такими сьогодні є трудові будні миколаївських надзвичайників, які продовжують ліквідовувати наслідки російських ракетних обстрілів. Вони одягають спорядження, встановлюють спецтехніку, зводять кран та автовежу і починають працювати. Будівлю заводу «Кристал» рашисти обстріляли ще влітку під час масованого ракетного удару по низці промислових об'єктів у Миколаєві. Навіть через кілька місяців після атаки миколаївським надзвичайникам тут роботи вистачає. Проводимо роботи з демонтажу небезпечних конструкцій за вказівкою міського голови та начальника управління НС та ЦЗН Миколаївської міської ради Герасименя Олександра Анатолійовича. До робіт залучили більше десятка рятувальників 10-го воєнізованого гірничо-рятувального взводу Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також 3 одиниці спеціальної техніки. Допомагає нам сьогодні кран, який виділила НГЗ на безоплатні умовах, та вишка, яку виділила нам міський голова. Роботи проводимо впродовж 2 днів. Роботи повністю буде демонтовано всі небезпечні конструкції, які загрожують мешканцям нашого міста, які щоденно тут бувають та проходять повз цієї будівлі. За словами надзвичайників, найбільшу загрозу створюють звисаючі плити та профнастил, якими будівля обшита зовні. Працівники управління з надзвичайних ситуацій проходять поверх за поверхом, починають з ураженого ворожим снарядом даху. Спершу треба ретельно обстежити ділянку, адже на висоті в кілька десятків метрів небезпека може чатувати будь-де. Лиш потім переходять до активної роботи. Працюємо з 9-ї до, мабуть, до 8-ї сьогодні будемо працювати. Найбільші проблеми – те, що плити перекриття, як ви бачите, не ззовні будівлі, а внутрі впали. Тому є деякі проблеми з їх видаленням звідти. У міському управлінні з надзвичайних ситуацій планують упродовж 2 днів завершити роботу на цій локації. Далі експертна комісія буде вирішувати, чи можливо відновити будівлю. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март», для Є новин.